Тепер усі питання до банку. Чи знали там про махінації колекторів? Зрозуміло, що фінансовій установі вигідно повернути борг будь-як, тим більше, якщо в неї існують проблеми з фінансами. Адже Платинум весь час то з'являється, то пропадає зі списків банків-банкрутів. То чи списали вони нарешті цей злощасний борг? Ситуація щодо кредитної угоди Андрія Сабадаша вже вирішена. На підставі отриманих документів банк звернувся до компанії із проханням призупинити заходи по даній кредитній угоді. Чому банк нарешті заворушився? Мабуть, тому що у справу втрутився брат за брата. А що робити в такій ситуації іншим українцям? Адже з впровадженням реформи виконання судових рішень бандити-колектори нікуди не подінуться. В багатьох країнах, досвід яких ми вивчали, колектори існують, їх діяльність не регламентується. То як українцям рятуватися від кредитних тітушок? Одним шляхом, як я казав, лопатою по голові.